не по сценарію. Тут ще раз говорять, що, вибачте, ну, настільки велика деградація вже російського управління, що навіть концерт нормально вже не можуть організувати, тому що система гнила. Тобто Трухлява імперія деградувала до такого рівня, що такі елементарні речі навіть не може зробити. Ну, тобто, це називається щиру радість навіть не змогли замітувати. Тобто, ну, це така показушність, нічого дивного, але те, що вони викрадають дітей, це військовий злочин. Ну так, до речі, що... так, це ж, я так розумію, теж може бути цікаво міжнародним правовим інстанціям, які займаються підготовкою документу для трибуналу. Давайте розуміти, знову, коли ми сподіваємося на міжнародні інстанції, давайте розуміти, що це наші діти, це вони повинні бути повернуті, і це питання української держави. Тому що я б не сподівався на міжнародні інстанції, ми бачимо, як вони працюють. Ні, пане Тарас, я трошки про інше зараз. Звичайно, що ми зараз ми бачимо, як теж працює наша влада, вже були ці обміни, поверталися діти, але я кажу тут взагалі про оцінку подальшу, тому що роблять рашисти на наших територіях. Оцей дядя Юра, якщо він там був, він є законною ціллю для наших спецслужб. Так що ти був, якщо ти визнав, ну, вибач, будь ласка, з тобою буде інша розмова. Тому що от такі от дяді Юри, які здійснювали злочини на території України, на жаль, не попадуть під в Гаагу чи в інші міжнародні інстанції. Це питання України. Ми повинні здійснювати правосуддя. Так? Якщо СБУ візьме на себе цю функціонал, як робить Масад в Ізраїлі, вони повинні це робити. Тобто ця людина повинна понести покарання. В ідеалі вона повинна бути засуджена в Маріуполі. От в Маріуполі тебе повинні засудити в тому числі, або в іншому українському суді, щоб раз і назавжди запам'ятали, що українців чіпати не можна. На жаль, це буде велика ще робота і щодо репатріації дітей, повернення дітей, громадян нашої України. Тому що це наше завдання, ми не можемо покладатися на міжнародні структури. Це як Ізраїль не покладався на міжнародні структури, він сам робив, і це розуміла політична еліта Ізраїлю. Коли вони бачили, що військових злочинців просто неможливо знайти, наприклад, німецьких, вони самі знаходили і привозили до Ізраїля, як це було, наприклад, Зейхманом, якого знайшли в Аргентині в 60-х роках. Викрали його, привезли в Ізраїль і просто його повісили там. І щоб всі запам'ятали раз і назавжди, що тепер це безкарними ти не підеш, щоб кожен злочинець просто тремтів від страху все своє життя. А краще, звичайно, що вони повинні понести покарання.